Нещодавно Мукачево сколихнуло прийняте на засіданні Мукачевського виконкому рішення про оприлюднення проєкту рішення про затвердження тарифу на перевезення пасажирів автобусними маршрутами загального користування у місті Мукачево. Згідно цього рішення, проїзд у громадському транспорті міста підніметься із 5 до 7 гривень, імовірно, вже з березня місяця. Ну от було 5, вже пусть буде 5, вже привикли к этим 5. Хоча, чесно говоря, для кого-то і 5 много. Особливо, коли дітей посилають в школу. Туда-сюда, допустим, 5 гривен, 10 для некоторых, а если еще двое-трое детей, это очень много. Не влаштовує, ні-ні. Ну так, до 4 гривень. До 4 гривень вона годиться, а так ні. Ідея підняти ціни на проїзд з'явилася за зверненням перевізників. У Мукачеві послуги із пасажирських перевезень надає Мукачевське міське комунальне підприємство «Мукачев Пас Транс», товариство «Перевізник Мукачево» та 9 фізичних осіб-підприємців. Нагадаємо, основним перевізником у Мукачеві є саме «Мукачев Пас Транс» – комунальне підприємство. У зверненнях зазначалося, що основними підставами для прийняття нового тарифу є зростання цін на шини, інші матеріали та складники, які використовуються безпосередньо для забезпечення виконання перевезень пасажирів і обслуговування транспортних засобів. Також зріс рівень мінімальної заробітної плати. Фінансові аналітики стверджують, що аналізуючи розрахункові показники по Мукачеву, ціна за проїзд не мала перевищувати 4 гривні. Люба влада апелює тим, що піднімається вартість паромастильних матеріалів, піднімається заробітна плата і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо, що і один, і другий чинник, який впливає на розмір тарифу, на сьогоднішній день не збільшився, а зменшився. Якщо вартість одного літра паливомастильних матеріалів стояв до 1 січня понад 30 гривень, то сьогодні середня ціна 26. І друге, не збільшилася середня заробітна плата як по Україні, а тим більше по місту Мукачево. Також цікаво, чому приймаючи рішення, яке, до слова, економічно необґрунтоване, влада не дослухається до думки місцевих жителів. Я не знаю, чому, коли піднімається якийсь тариф, не обговорюється це серед мешканців, які би могли порекомендувати чи десь сказати свої бачення щодо перевезення пасажирів пасажирським транспортом. Влада приймає рішення без економічного обоснування, вона не висвітлює свої розрахунки, не висвітлює, з яких чинників вона користується для того, щоб підняти ті чи інші тарифи не тільки по перевезенню, а взагалі. Ці автобуси закуплені коштами платників податків, утримуються та фінансуються маршрутки також коштом жителів Мукачева. Варто нагадати, що закупівля славнозвісних маршруток свого часу викликала бурю обговорень та навіть привернула увагу Нацполіції. Оперативники управління захисту економіки в Закарпатській області Нацполіції викрили схему розкрадання державних коштів чиновниками одного з комунальних підприємств Мукачевської міськради. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Правоохоронці встановили, що посадові особи під час тендерних торгів здійснили закупівлю 20 міських автобусів за завищеними цінами. Службовці переплатили приватному підприємцю майже 4 мільйони 700 тисяч гривень з місцевого бюджету, стверджують у поліції. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 191 «Привласнення розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» Кримінального кодексу України. Нагадаємо, тоді міський голова Мукачева судився у тому числі із М-студіо через оприлюднення інформації про автобуси, але суд програв. Автобуси закупили підприємство «Ольвія», яким керував молодий чоловік, а в штаті працювало менше 5 осіб. Нагадаємо, про це ми розповідали ще у 2017 році. До кінця серпня цього року мукачевці їздитимуть на автобусах із GPS, медіагідом та пандусами. Така інформація вже не один місяць висить на більшості інтернет-видань нашої області. Однак, за словами самих місцевих жителів, таке щастя поки, на жаль, із ними не трапилося. Мають бути, це би дуже добре було. Ми, мріївники, дочекаємося, може, ще при цьому житті. Жила б краще. Ну, вроді би буде у нас тепер автобуси другі. Комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачево» функціонує уже не перший місяць. Жителям обіцяли нові умови пересування містом, автобуси європейського класу та оновлена форма оплати за проїзд. І щоразу втілення цього проєкту відкладали на місяць-два. Однак наприкінці квітня комунальне підприємство таки придбало 20 міських автобусів на відкритих торгах через систему «Прозоро». 80 мільйонів гривень для закупки автотранспорту для комунального підприємства. Ровно через 10 днів
27 чи 28-го вносяться зміни в цю програму, де за 10 днів збільшується сума на 10 мільйонів і скорочується термін використання цих коштів. Про ймовірне зловживання коштами платників податків навіть заявляли у відділі боротьби з економічними злочинами. Та 2 вересня 2019 року уряд ліквідував Департамент захисту економіки. Але очевидно, що до розгляду справ з мукачівськими автобусами крапку ставити зарано. Під час оновлення системи маршрутних перевезень мукачівці сподівалися, що десятки мільйонів, витрачені на КП «Громадський транспорт» та закупівлю нових автобусів, принаймні здешевлять проїзд у громадському транспорті. Однак їх очікування не справдилися ні тоді, у 2017 році, коли ціни із 4 підняли до 5 гривень, ні зараз, коли вартість проїзду становитиме вже 7 гривень. Ну, та 7 гривень трошки багато. 5 гривень хватить, на тому треба встановитися, я так думаю. Ти так думаєш? Я не знаю, бо я ходжу пішком, 2 метри з роботи додому, в центрі живу, так що для мене воно, в принципі. Має але бути маршрутка людей доступна, бо люди не є багаті. Тож чому чиновники знову залазять у кишені громадян, які їх же отримують своїми податками, змушуючи більше платити за проїзд у комунальному транспорті, який фінансується із коштів платників податків? Виходить, що мукачівці за обіцяний владою комфорт змушені платити двічі і не зовсім дешево.